без того може буде чути. Так казав Олег Лешега, що голос живий, а через то вже не дуже живий. То спробуємо так. Власне, та, сьогодні зібралися презентувати книжку «Євромайдан. Хроніка відчуттів». Тут умішані тексти п'ятьох відомих письменників, яких читаю загалом в пресі і їхні книги. Ще з кінця листопада, з початку Євромайдану, ці тексти публікувалися у виданнях «Галицький кореспондент» і на сайті ТСН. Всі вони мають певну хронологію, закінчуються останні тексти цієї книжки, писалися вже в лютому. Останні тексти якраз Юрія Винничука, який зараз підійде, і він закінчується страшним сном Януковича, після того, як його щоразу знову і знову лапають і щось з ним роблять. Ну, я думаю, той текст прочитає. А наразі Євген Гавтурів представив, то будемо трохи говорити про це писання, про участь у Майдані. Сьогодні ми вже трохи спілкувалися на цю тему в готелі «Станиславів». Там була інша презентація, більше акцентована на громадському, якомусь соціальному впливі Євромайдану. А зараз поговоримо про культурне явище, що воно дало. Першим до слова запрошу Юрія Андруховича, який багато часу протягом Євромайдану провів у Києві, неодноразово виступав зі сцени, неодноразово був біля сцени, серед людей, був з людьми, учасником тих всіх різних подій. І я таке питання ставив там і Тарасу Прохаську, і Івану Цепердюку. Зараз вас питаю, от, що ви в той час робили Майдану на Майдані, як ви почали писати про це, як ви переживали це явище? Тож, прошу, чи не так треба? Може, може. Так добре буде. Добре буде чути. Мікрофон не спотворює, ні? Ніяких звуків не ковтає нічого. Я оце от була така відразу реакція на те, що там багато часу біля сцени стояв. От, насправді був такий один епізод, коли я справді виступав зі сцени Майдану 8 грудня. Запам'яталося те, що двічі тоді організовував Андрій Шевченко, депутат, і давній мій приятель, і він якось напередодні дзвонив, запросив взяти участь, виступити. І потім там же досить складна якби ситуація з тим, щоб до цієї сцени якось наблизитися. От там безумовно охорона сцени дуже сувора. Як виявилося згодом, охорона сцени взагалі не майданівська, тобто це не самооборона була, це просто винайнята політиками охоронна структура. І звідси вже з'являлися всілякі непорозуміння, тому що це зовсім інша категорія людей, ніж там самооборонівці Майдану. Так? А це ті, які просто за гроші ось начебто охороняють сцену, ну іноді поводять себе зовсім некоректно, брутально. От, у будь-якому разі, перед початком того віча набилося страшенно багато людей, охочих на сцену вийти. І тоді, власне, Андрій Шевченко поділився таким спостереженням, сказав мені, що це є ознака того, що вже невдовзі буде перемога, коли людей під сценою набагато більше, ніж людей на Майдані, вже тому що кожен хоче виступити. Ну, це насправді був такий жарт. На Майдані було все-таки значно більше людей, аніж під сценою. От десь близько мільйона того дня. А загалом так багато було всяких вимірів в цьому запитанні твоєму. Так? Тобто, що я там робив, як ну, не був я увесь час там присутній, але досить часто все-таки якийсь час там проводив. І, на мій погляд, просто було таких кілька стадій Майдану.
так? Він усе-таки тривав. Цього разу фактично триває досі, але ось такої активної фази боротьби реальної було 3 місяці. Це не йде в жодне порівняння з Майданом Помаранчевої революції, в якого насправді активної фази було десь, може, з максимум 2 тижні. Так, а потім уже процес рушив абсолютно цивілізовано і спокійно через Верховний суд і через блискучу юридичну перемогу, яку здобули тоді ця вся група юристів, які перемогли в цьому Верховному суді, добилися переголосування і так далі, і так далі. Цього разу про юристів не було і мови, так? Тобто усі відмінності тодішнього режиму з цим, щойно поваленим, вони, на мій погляд, якраз дуже виразно висвічуються ось у цих порівняннях, так? Тоді Майдан виграли фактично юристи, а цього разу бойовики, бійці. От, тому що у юристів шансів не було жодних, будь-що в будь-якому суді довести, їх просто ніхто б ніякому суді не вислухав би. От. І відповідно тримісячний довгий виснажливий Майдан мав свої стадії. Була ось ця стадія, коли найважливішим було протестувати мирно. Протестувати мирно, тобто якщо пригадати події 1 грудня, я з 1 грудня я був у Києві, то коли ми бачили по Хрещатику ішли якісь невідомі молоді люди, ну переважно так виглядало, що вони молоді люди, ось в балаклавах, так, в масках, в камуфляжах, то це сприймалося однозначно, що це йдуть провокатори, владні провокатори, так? Тому що нормальні люди демонструють тут свою відкритість. Вони з відкритими обличчями, вони не мають на собі жодних ознак силових, так? Вони не одягнули ніяких камуфляжів там на себе. Вони виходять на цей Майдан так, як повинні виходити люди для мирного протесту. Тобто вони виходять із дітьми, там, скажімо, вони це виходять чоловіки і жінки, і так далі, і так далі, хлопці і дівчата. І ось ця перша стадія Майдану, ми певний час ми не дуже мали такі ілюзії, що ми таким чином уже цю владу змусимо до якихось кроків назустріч. А з іншого боку, ну чому ні? Це безпрецедентно було. 1 мільйон людей на вулицях 1 грудня. Безпрецедентно. Тобто ця відповідь на побиття в ніч на 30 листопада була настільки сконсолідована і незабутня. Так? І здавалося, що все-таки просто єдиний шлях – це аби нас там було якомога більше. І ми повинні всіма своїми зусиллями продемонструвати, що ми провадимо такий цивілізований ненасильницький протест. І ця фаза, я сказав би, тривала, можливо, десь до 2 тижнів. Тобто вона була з боку влади зупинена в ніч на 11 грудня, коли була оця перша така звіряча спроба цілковитої зачистки Майдану. І в цій ситуації ще після неї, власне кажучи, почала вже по-справжньому формуватися самооборона. От, в ту ніч, власне, десь близько 3-ї ночі, Бойченко тоді ще теж випадково перебував у Києві, ми з ним також прибігли туди. Тому що йшлося про те, що нас має просто бути, знову ж таки, якомога більше, кількісно більше. Тобто у нас має бути якась певна така от критична маса цих тіл, які там, скажімо, нічим не захищені, не мають навіть цих шоломів, нічого не мають на собі, ніяких, не кажучи про бронежилети і так далі, і так далі, чи якісь форми там озброєння власного. От. Правда, пригадується, що Бойченко чомусь все-таки був у танковому шоломі. Звідкись він його підібрав.
От, але можна сказати так, що вже, власне кажучи, від цієї ночі закінчується повністю, вичерпується така надія на мирний перебіг протестів. Зрештою, влада до того весь час і демонструвала, що ніякого мирного перебігу не буде. Так, насправді. І починається цей період дедалі жорсткішого протистояння з щонічними інформаціями про те, що зачистка буде саме цієї ночі, а з масою суперечливих інформацій, від таких, що всім треба тікати і ховатися, і до таких, що навпаки треба всім бути там, тому що це єдина надія. І от якби це була дуже, як на мій погляд, цікава ця психологічна роздвоєність кожного з нас. Так, коли ми однозначно бойовиками не ставши, так, не озброївшись, не знайшовши для себе цих якихось касок військових, і ми почали вирішувати все-таки, що важливіше тепер для таких, як ми. Тобто ті, які в касках і озброєні битами, там, скажімо, чи вже згодом і коктейлями Молотова, і іншими цікавими штуками, вони зробили ось цей вибір на користь силового протистояння, і ми ними захоплюємося, звичайно, що вони зробили це. А де тепер ось наше місце? Тобто ми потрапляємо під кулі, чи нам треба зайнятися самоозброєнням також. А головне, це було, звичайно, це весь час оце роздвоєння щодо того, що з одного боку ти знову ж таки розумієш, що там має бути якомога більше людей, фізично, знову ж таки, якомога більше людей. А з іншого боку, ти дуже не хочеш, щоб там були ті люди, за яких ти боїшся, яких ти любиш. Так? І ти вдаєшся до якихось хитрих способів, як цих своїх найближчих людей туди не випустити, так? Як їх десь затримати в якійсь просто квартирі київській, так? Щоб у ці хвилини, в ці години, коли точно вже відомо, ось цього, цієї ночі вже точно будуть там усіх мочити, буде литися кров. От, як їх тепер закрити на ключ десь там і не випустити туди? І на думку відразу спадали якісь аргументи, так? Тому що нам треба жити ще завтра, тому що не можна ж допустити до того, щоб всіх винищили до ноги отут, в одному місці, так? Тому що, можливо, в цій квартирі, де сьогодні вони залишаться, завтра буде якийсь пункт, де будуть рятувати життя поранених. От, і треба, щоб хтось тут залишився. І так далі, і так далі. Тобто можна безконечно довго говорити, просто на певній стадії, десь від кінця січня, ми почали займатися, ми, значить, найбільше з Софією, моєю дочкою, і Андрієм, її чоловіком, ми почали займатися інтернет-війною, так, і пропагандою. Тобто якось так зненацька... 22 січня були ці перші смерті, так, убили Нігояна і Жизневського. До кінця дня були вісті про те, що, здається, четверо людей убитих. Ми пополудні з Андрієм і з Ніною ще рушили туди на Майдан. Бо знову ж таки, говорив, з цієї ночі вже знову точно буде зачистка силова. Уже з БТРами, уже з ледь не з танками. От, що знову ж таки була дезінформація свідома. Але я про інше, про те, що десь із 24 січня ми домовилися, що ми починаємо комунікувати зі світом. Десь протягом кількох годин була створена платформа в інтернеті. Зголосилося відразу добра сотня людей, які добровільно погодилися починати перекладати всіма доступними мовами актуальні тексти, які ось у ці хвилини, години пишуть у Києві українською мовою, російською мовою, перекладати їх англійською, німецькою, французькою, іспанською, розсилати просто по знайомих друзях, а головне по газетах, по мас-медіях світових. І це виявилося якимось таким нашим приватним домашнім фронтом. Тобто, безумовно, можна було би з цього шолому побігти на Грушевського і там
теж прийняти в себе якусь там кулю, так? А можна було і продовжувати справу вже таким чином, відкривши, так би мовити, цей другий фронт. От. І про те, що це насправді виявилося серйозно, ми навіть не думали, так, що аж настільки. А коли буквально через два дні ця платформа evolution.info була вперше знищена. Тобто була потужна хакерська атака, і на цьому начебто все закінчилося. От. Ми підозрювали, що це СБУ. Але востаннє, бо ця платформа продовжує свою діяльність, востаннє вона була знищена знову 3 або 4 дні тому. Тобто це вже в четверте, здається. Тобто уже, мені здається, СБУ не повинно би цим займатися. Тобто насправді все робить Росія, і тоді робила вона. От. Ну, але це була висока оцінка з їхнього боку, так? Тобто, значить, ми важливі, значить, ми робимо щось таке, що їм дуже заважає. Якщо вони невтомно знаходять ці речі щоразу на іншому порталі і вчергове їх убивають, пам'ятаючи про те, що воно знову ж десь виплине. Тобто, тексти ж зберігаються насправді. Можна знищити сам по собі сайт, але неможливо знищити його контент, який так чи інакше через день-два знову десь вирине. От. А ще вони пішли на таку штуку, коли нам довелося роз'їхатися і змінити місце перебування на різні конспіративні точки. Це було, здається, за день або два до убивства цього сайту, так? Тому що я неправильно сказав, що він 2 або 3 дні проіснував і його вбили. Він проіснував десь 4-5 днів. Але 2 дні минуло від його початку, коли раптом в велетенському будинку на декілька сотень квартир відітнули десь на цьому щиту розподільнику, там обрізали інтернет. І все. Тобто залишили цих добрих пару тисяч людей без інтернету тільки тому, що засікли ось наш трафік. Ось. І це теж була така собі якась висока оцінка, так, з їхнього боку. Заслали якогось диверсанта, який, значить, звернутись для того, щоб залізти у цей щит, треба говорити з таким будинковим начальником. Так? Це має бути як там якийсь голова кооперативу чи хтось такий, хто до цього діла допустить. От. Коли ми стали в суботу зранку, пам'ятаю, це субота була, ні, неділю зранку ніякого інтернету, все в нас нуль, ми починаємо дзвонити до провайдерів, а провайдери так наче знають, у чому справа, але говорять, відповідають нам натяками. Я думаю, їх серйозно там усіх приперли тоді до стінки. Починають нам казати, ну ви би поцікавилися, чи там насправді не від'єднав хтось кабель на цьому щитку. Але поцікавитись ви можете тільки в цього, власне, голови кооперативу. А ми починаємо шукати якісь його координати. Вони кажуть, ні-ні, ми вже самі його розшукували, він пропав. Він просто пропав. Тобто, він не відповідає на телефоні, тобто поза засягом його телефону і все, в нас ніякого зв'язку з цією людиною немає. От. Ну ми роз'їхалися, вирішили це робити з зовсім інших IP-адрес і розосередитися. Тобто все було відновлено протягом кількох годин, потім знову убитий сайт. А це вже перетворилося на якусь таку ось локальну війну ось на цьому інформаційному напрямку. От. Ну, ось такі, задовго я, мабуть, говорив, але це таке от, що спадало на думку з якихось таких моїх особистих спогадів. Дякую, пане Юрію. Була от така розповідь, можливо, прошу ознайомитися з книжкою ближче, бо тільки зараз її бачите, і згодом щось з неї зачитати. Зараз попрошу Івана Цепердюка розказати, скажімо, про тиждень у грудні на Майдані, як то було. Ну і ще про що буде хотітися. Я думаю, що тут сидить чимало людей, чути мене, які були на Майдані. І я не знаю, чи мої особисті враження щось додадуть нового.
Я швидше би сказав, щойно подумав собі над тим, що мене вражали якісь зовсім інші речі, які не стосуються мене особисто, але стосуються тих людей, яких я добре знаю. Я вже сьогодні говорив там перед студентами на тій дискусії попередній, що то товариство, в якому я є впродовж більшої частини свого життя, воно яким було, таким і залишилося. Хтось їздив на Майдан, хтось був в сотнях, хтось писав. І це таке різноманітне життя лише підтверджувало те, що і не варто підтверджувати. Що це всі абсолютно нормальні, порядні люди, які жили тим життям, яким вони жили і до того часу. Але сьогодні на цю презентацію не приїде Сергій Жадан, бо я не знаю, чого він не приїде, може це далеко, може він десь за кордоном, може він не знає, десь він є, Сергій. Але одне з найбільших останніх вражень для мене, яке стосується Євромайдану, це було ті всі трагічні справді події в Харкові. І я знав, що там є Сергій, я з ним дуже давно вже не спілкувався, хоч ми справді в гарних дуже стосунках, давніх дуже. Вже минуло дуже багато років, відколи ми познайомилися, але ця фотографія, коли його ведуть два мінти під руки, виводять закривавленого, спровокувала чи мій не єдиний допис за дуже-дуже довгий час у Фейсбуці, коли я просто подивився і подумав собі, де ж Сергій у той хор монгольських міліціонерів? Що він не приїхав, тебе не врятує, що тільки цих два мінти, які просто не те, що рятують, але розуміючи, що якщо тебе вб'ють, то попаде, очевидно, всім там. Тяжко, коли нічого не можеш зробити. Оце є той момент. А друга історія – це також така сама. Той останній тиждень, найкривавіший тиждень. Для мене, я довідався від сестри свого похресника Тараса, він десь рік тому приїхав з Америки, приїхав, пробув там майже 3 роки, приїхав, щоб, звичайна життєва ситуація, хлопцеві 24 роки, він приїхав, щоб подружитися, щоб жити тут далі, повернувся, щоб подружувати, дівчина його чекала. І вона мені сказала, його сестра, що він той останній тиждень на Майдані, і мене просто спершу взяв неймовірний жах. Я набрав його, у нього 15 років тому загинули батьки, він сирота і все життя, це прекрасний хлопець, неймовірно чудовий. Я подумав, що ж це таке відбувається? Невже всі ці його мандри світом, все це, що він пережив в житті, закінчиться там, просто закінчиться там. І я вже нічого не зроблю на цьому всьому. Я набрав його, він був якийсь з львівських сотень, і він сказав мені, я кажу, як ти? Намагався якось так, як то робиться в таких, напевно, випадках. Я такого досвіду не мав. Намагався з ним говорити спокійно якось. І кажу, як та ніч минула? Він сказав, прикро одне, я не маю де помитися, бо я дуже брудний. А ніч минула як одна хвилина. Я дуже втомився, бо постійно носили ж, кидали щось в вогонь і так далі. Але я цілий. Заряджаю телефон, він говорив також абсолютно спокійні, якісь нормальні речі. Сказав мені принагідно, що перед тим він не міг тут знайти роботи, і довгий час все потраплялося якесь не те. І перед тим пройшов в дуже добрій фірмі іноземній дві співбесіди, і вони відклали на цей тиждень, очевидно, щоб побачити, куди вже повернеться ситуація. Він каже, а з понеділка, от я сподіваюся, що з понеділка буде ця, каже, співбесіда, третя. Я чусь ту секунду зрозумів, що все буде добре, незважаючи ні на що, що ця співбесіда відбудеться. І що насправді після того всього у нього дійсно все буде добре. Минув той тиждень, співбесіда відбулася, він зараз працює в цій фірмі, каже, що нічого не знає, не розуміє, як це там робити, життя триває, як то тривало. Я думаю, що таких історій можна розказати 1000, і вони всі стосуються Майдану. Дуже зворушливо те, що дуже багато людей, які не знали одне другого, і це вселяло їхні серця і дії зневіру, час від часу принаймні. Вони довідалися, що є поруч такі самі, побачили довкола себе таких самих людей, як вони. І зрозуміли, що
як файно, що ти один з них. Я також це відчув. Вже вкотре, хоч відчував вже це в житті. Мені хотілося на люб'язну пропозицію галицького кореспонденту все це хоч якось відображати у тих щотижневих колонках, історія яких триває і далі, бо вона ще не закінчилася, як ви знаєте. Нас позбавили, ми вже з Тарасом балакали, втіхи насолодитися Майданом. Зразу зробили так, що от помста, кажуть, смакує холодною. Тут цей чоловік не стримався. Він зробив все, щоб нам максимально отруїти, щоб ми навіть не думали про це. Але я думаю, тим і добра ця книжка, що вона зафіксувала цю зиму з тим, що переживав кожен з нас. Я думаю, кожен з вас, бо кожен би написав з вас свою цю історію найгірше в своїх власних розповідях, які переживали ви в кожній хаті і переживаєте зараз. Я дуже був здивований, коли зайшов сюди, бо я подумав, що за якоюсь логікою, напевно, внутрішньою, якщо прийшло туди багато людей, то навіть є традиційно має прийти дуже мало людей. А є така традиція? Та якось так мені в голові, може я щось таке собі вигадав. За якоюсь такою логікою. І коли я побачив, що прийшло вас багато, нас багато, то зрозумів, що кожен приніс, окрім цих текстів, які є тут, свої власні тексти в кожному з вас, які сидите тут. Я за ці тексти не написані, але розказані, я знаю, людям близьким. Ми дуже багато говоримо в ці дні, це файно. Я вам також дякую, бо я їх слухаю кожен день. Дякую. Ну і зараз буде така хвилинка подяк, бо дуже багато людей працювали над цією книжкою, починаючи від обкладинки. Тут зображено. Так, о, вітаємо пана Юрія. Просимо. Так, а я тим часом походжу. На обкладинці зображена модель Івана Берчак, автор фото Юрій Бакай, автор обкладинки Микола Шкварок. Верстав книжку Ярослав Голодюк, редагувала Ірина Москалюк, Голодюк, автор ідеї обкладинки Оксана Галушка. Підтримали видання цієї книжки Роман Ткач, Клуб 17 і Андрій Романчук, юридична компанія Morris Group. Ну і, власне, є оце видання. Страшенно дякуємо авторам, які писали ці тексти, дякуємо ресурсам, які дозволили публікацію. Їх це газета «Галицький кореспондент» і сайт ТСН. Зараз до нас приєднався письменник Юрій Винничук, який, власне, його тексти публікувалися на сайті ТСН. І запитання буде таким, як завжди пишеться багато текстів. Загалом для письменника професійного, очевидно, це не є велика складність. Але наскільки просто було писати в якісь такі справді складні моменти? Не коли хтось там вийшов на мітинг, а коли вже справді людей вбивали, наприклад. Чи інші такі речі, про які ну не просто говорити. І як вам писалося, власне, всі ці речі, і як почувалися, проживали цей час? Ну, треба сказати, що просто на ТСН не була така цензура, як на телебаченні 1+1, хоча це одна банда. Але і вони дозволяли багато чого. Ось, і в міру того, як Майдан набирався більших обертів, там цензура все падала і падала. І коли я вже надрукував там це текст, який сюди війшов голос по той біччі, а це ті сни, які сняться Януковичу на тому світі. Ну, не на тому світі, але йому відчувається весь час це. Ну, то це було якесь зрушення, бо я ж бачу, що вже крига луснула і вже можна неоптично говорити про ці речі. Ясна річ, що писати про це все було непросто, тому що одна річ, коли ти... Ну, я був кілька разів на Майдані, але я, ясна річ, не брав участі в тих боях, бо я, власне, той час не був. От, але коли усі ці дні, це були страшні якісь такі дні, коли нічого не робилося, тільки стежив за інтернетом, дивився телевізор,
ранок прокидаєшся, вмикаєш телевізор на всю катушку, снідаєш з телевізором, з ноутбуком, у туалет йдеш з ноутбуком, і це без кінця. І так воно триває і досі. От. І, на жаль, це відбувається на творчості, бо нічого не можна писати іншого. А з другого боку, не можеш парити ці тексти щодня, це я раз на тиждень їх пишу, більше ні. От, я можу сказати, що ну, це все великий такий стрес від цього всього, що відбувається, а остання подія з Кримом – це таке відчуття, якби тобі дали по морді, і ти ходиш далі і облизуєшся, і не знаєш, що далі з цим робити. Ну і все, що я можу робити, це я можу писати і яким чином пробувати впливати на чиюсь думку, я не знаю, чи це якийсь вплив є чи ні. Ну, але принаймні це те, що я можу робити в цій справі. Власне, текстом, про який пані згадував, закінчується книжка «Сни Януковича». По той біч, сподіваємося, він буде прочитаний, сьогодні прозвучить, і всіх нас дуже потішить. Я прошу знайомитись з книжкою, бо також ще не бачила. А починається книжка есеями Тараса Прохаська. І прошу тепер пана Тараса до слова. То, напевно, тому що я в Галицькому кореспонденті, тому починається такими. Але мені від самого початку було важливо, от я то, що ми говорили про оцей якесь надзвичайно відчуття присутності у тому всьому, що відбувається. І тут були якісь дві речі. З одного боку, неймовірна така емпатія, тобто справжнє співпережиття. І це була революційна емпатія. Тобто для нас почали бути відчутно, як самі себе відчуваємо ми, люди, про яких ми бачили, про які ми чули, яких ми зустрічали. І їхні вчинки, їхні ці всякі речі, вони ставали відчутними для нас. А з іншого боку, були якісь такі відчуття безпомічності, гіперконтролю. Тобто, от, власне, це денне і нічне слідкування за неймовірним потоком інформації, і коли відчуваєш, що для того, щоб зрозуміти, що діється, для того, щоб бути взагалі у світі, то потрібно якось це все схопити, скласти у якусь конструкцію, тобто охопити, опанувати цим. Ну, оце бажання якось контролювати ситуацію, яке закінчувалося або не закінчувалося розумінням безпомічності, тому що ти нічого не можеш в той момент з цим зробити. І тому оця приватність особистого якогось рішення, вибору, де бути, куди піти, як це пережити, вона була важливіша від того, що от як розвиваються, як відбуваються ці всі події. І ще я знав про таку річ, що такі важливі етапи, такі важливі епохи переважно погано залишаються у пам'яті. От, скажімо, то, що відбувалося у 89-му, 90-му, 91-му році, якось майже ніхто нічого не пам'ятає, що ж тоді, як було. І, можливо, от, я думав собі так, що правдоподібно, що і ці всі речі, які відбуваються цими днями, вони ще особливо підсилені цим зовсім новим явищем, про яке ми не знали 20 років тому, про цю тотальну інформацію. Можливо, воно просто все якось вивітриться, забудеться, і ми, так як, скажімо, там якоїсь осені чи літа, вже не пам'ятаємо, який був червень, який був липень, який був серпень, так само ми самі не будемо пам'ятати вже, що було. І я думаю, що то справді так буде. І тому була така, власне, думка фіксувати,
принаймні відчуття, тому що події десь вони будуть зафіксовані, але фіксувати відчуття це було тим тою можливістю щось діяти, щось чинити. Тим більше, що оця епоха мені здалася дуже важливою, власне, через такі речі, що люди почали говорити один одному про свої відчуття, про своє пережите, про своє побачене. Тобто усі говорили, хоча якоюсь такою, нібито всі були перейняті чимось одним, але про це безперервно говорили, про свої переживання. І це є велике, напевно, справді зрушення у історії нашого співіснування. Це те, що ми почали, хай буде, що це через такі речі, але що ми почали один одному розказувати про те, що ми відчуваємо, що ми переживаємо, що болить, від чого страшно, що мріємо, з чим захоплюємося і такі інші штуки. І перебування на в цей час, знову ж таки, з цією всією інформацією, це вже стосовно літературної чи як то письменницької технології чи ще чогось техніки. Важливо те, що тепер, коли пишуться якісь такі хроніки подібного гатунку, потрібно собі самому усвідомити, що вони не можуть бути інформативними у прямому сенсі цього слова, тому що інформація є кожної хвилини, кожної секунди, вона постійно міняється і всі все знають. І от це була нагода порефлексувати. І це також є важлива можливість, дана цим часом, і вона поширилася на дуже-дуже багатьох людей. Це була нагода порефлексувати, подумати про те, що відбувається з тобою, з тим, що поруч, з тим, що далі, з тим, з різними часами, з тим часом, який є сьогодні-завтра, і з тим часом, який розгортається повільно вже там десятиліттями, століттями, всякі, віднайти такі різні речі. І от, власне, мені здається, що найкраще і найбільше, що могли зробити українські автори, українські літератори, це якимось чином зафіксувати ці відчуття свої, які були співвідчуттями. І це дуже, дуже якось вчасно. Вчасно, що ця книжка з'явилася. Дякую. Дякую. Мені самого теж ця книжка дуже подобається. Та й люблю її так переглядати, перечитувати вже сьогодні з самого ранку, відколи вперше побачив. Ну і що ще варто додати, що в кінці є хронологія подій Євромайдану основних. І кожен текст датується, коли він був опублікований. Відповідно, можна, якщо не зрозуміти, про що йдеться, подивитися на подію, що тоді сталося, і зрозуміти весь загальніший контекст. Ну і це так само цікаво і цінно. Безсумнівно, зараз з'явиться і згодом так само багато різних книг з оцінкою цього явища, цього процесу, який тривав. Але то вже буде все-таки з боку і зі спогадів, зі свідчень, можливо. А ці тексти писалися безпосередньо у час тих подій, і можна навіть якоюсь мірою відслідкувати, як змінювалися настрої, налаштування такі суспільні, громадські і самих авторів, і це тим і цікаво. Зараз буду запрошувати до читання, і першим буду запрошувати, як ми починали говорити, пана Юрія Андруховича. Дякую. Можу ще трошки перед тим, як щось прочитаю, тому що кожен якось безумовно має
свої якісь дуже особисті історії, і їм насправді немає кінця. Тобто, мабуть, найцінніше в цих хроніках відчуттів – це те, що могло трапитися і трапилося з тобою, і тільки з тобою, або якимось чином ти до цього принаймні причетний, так? Щось таке, чого не було, скажімо так, в прямому ефірі чи в онлайні. Я маю такий список, ось свій особистий, подібних речей. І усі ці епізоди з мого списку, вони слабнуть в порівнянні з одним. Тобто я хочу сказати, що це щось абсолютно особливе. Це було... Склалося так, що, власне, останні 7 днів перед поваленням, перед втечею Януковича, останні 7 днів ми з друзями були в дорозі. Може, хтось із вас був тоді у Франківську, ми розпочинали цей тур 18 лютого виставою «Альберт» в Ляльковому театрі. І так якось складалося, що ми виходили у Франківську о 19 вечора на сцену, коли до штурму залишалася година, а коли ми на сцені читали «Сурми останнього дня» Антонича, то уже все почало горіти в цей час. І я не про те. Поки ми їхали, у нас наступного дня був Тернопіль, а потім через день Київ. І ось, безумовно, 20 лютого, напередодні нашого виступу в Києві, був оцей день з максимальною концентрацією злочинів, так? Тобто відстріл переважно нічим не захищених людей, ці снайпери, яких, сподіваюся, таки знайшли. Але йдеться про інше. Йдеться про те, що Уляна Горбачевська, наша акторка з нашої невеличкої трупи, протягом усього Майдану була, ну, вона ось, власне, теж як така от активістка, вона курсувала між Києвом і Львовом, і вона здійснювала там певну координацію із медичною службою Майдану, координуючи довезення зі Львова медикаментів на Майдан. Ось вона протягом усіх цих місяців спілкувалася виключно телефоном, спілкувалася з жінкою, яка там ось із перших днів була волонтеркою в цій медичній службі. І цю жінку звати Юля, вона з Вінниці. Ось, і така середніх років жінка, яка, власне, присвятилася цілком цій справі. Здається, без медичної освіти, але вона, ну, дуже необхідні, важливі речі вдень і вночі виконувала в цій медичній службі Майдану. І вперше фізично Уляна з нею перетнулася у Києві після нашої вистави 21 лютого. Тобто вони здружилися, але все це були тільки телефонні розмови ось з приводу оцих от медикаментів, довезення їх і так далі, і так далі. І ця Юля розповіла щось таке, що могла тільки вона розповісти. І ось я досі ходжу цим приголомшений, тому що це якось, ну добре, я не буду це коментувати, просто розповім. Отже, коли почали падати один за одним застрелені, то когось вдавалося там раніше тіло винести, когось пізніше і так далі, їй був наказ опікуватися їхніми мобільними телефонами. Тобто їй приносили мобільні телефони вбитих і складали перед нею. І вона з жахом дивилася на цей ряд, який стає дедалі довший, і в якому поки що жоден телефон не дзвонить. І вона повинна була відповідати першою і говорити про те, що цієї людини вже немає. Тобто, а я не знаю, якби я, наприклад, впорався би з таким завданням. І потім
минув певний час, і ці телефони почали один за одним дійсно дзвонити. І вона сказала, найстрашніше було, звичайно, бачити, коли на моніторі висвічувалась мама. Ну, але в цих текстах моїх цього немає. Я вам прочитаю такий оптимістичний. Він десь був написаний в момент, коли відступили люті морози. Пам'ятаєте, 20 числа січня. І тому він називається «Ще не змерзла Україна». Якщо я його зараз знайду, вже начебто знайшов. Так, дякую. У своїх листах співчуття і підтримки західні друзі чомусь одностайно зосереджуються на кліматичному факторі. Ми захоплюємося тим, як українці відстоюють європейські цінності, незважаючи на люті холоди і навіть морози. Іноді здається, що навіть інформація про викрадання і катування людей або про застосування представниками влади заборонених у всіх конвенціях цивілізованого світу спецзасобів не вражає їх так глибоко, як той елементарний факт, що українці залишаються на Майдані і при мінус 20. І не просто залишаються, а взагалі не думають нікуди з нього йти. Тоді до мене доходить, що це їхнє, західних друзів, колективне підсвідоме. Ця країна розташована десь на зимовому приполярному сході, частина вічно засніженої Росії. Успадковані від прапрапрадіда, наполеонівського солдата, інстинкти самозігрівання. Дбайливо передані нащадкам гени дідуся, офіцера Вермахту. Ну і тому подібні атавізми воєнних і мирних колонізаційних кампаній. Україна – це там, де нестерпно холодно. У своїх відповідях я намагаюся їх заспокоїти. Зима – не найгірше, що може з нами трапитися. Зрештою, ми все-таки українці, а не бразильці. Вороги можуть навіть до нога роздягнути нашого героя і вигнати його на сніг. Він усе одно виглядатиме героєм, стрункий і підтягнутий, а вони – вгодованими товстозадими інопланетянами, які вміють убивати лише беззбройних. Українці Майдану, не одного вже тепер, а всіх майданів України, насправді гріються зсередини. Їх підтримує особлива і безвідмовна суміш любові і ненависті. Я не знаю, як пояснити це західним друзям. Якби то була не суміш, а тільки любов, то без проблем. Політична коректність Заходу любов поки що дозволяє. Але ненависть, вона заборонена. Позитивні герої не сміють ненавидіти. Інакше вони вмить із позитивних героїв перетворюються на правих екстремістів. Скільки там було? 70? Саме на екстремістів і саме на правих. Уявляєте цей жах? У нашому місті правим екстремістам переважно по 14-15 років. Одні з них вирішили чимось допомогти загальній справі визволення країни від режиму. Тож обписали стіни кількох будинків кривими школярськими літерами «Україна, вставай» та «Бандюкович, іди нахуй». Діти є діти, вони теж воюють за вільну Україну і роблять це, як можуть. Зрештою, хто посміє заперечити правильність їхніх гасел? Я, наприклад, цілком і повністю їх поділяю. І щодо України, і щодо Бандюковича. Але от як було б прекрасно все-таки жити в країні, де в такий і справді важкий для всіх час міліція б у тих школярів просто насварила по-батьківськи і відпустила. Бо це ж не хуліганство, це їхнє намагання якось допомогти. Вони ж ще не дорослі чоловіки, які можуть вийти на барикади по-справжньому. І їх треба всіма силами тримати вдома, щоб не чкурнули до Києва. Тому карати за такі написи і робити з них хуліганів не можна. Це їхня посильна допомога своїй країні, своїм батькам і рідним, та й своєму і нашому майбутньому. Але дорослі цих речей, як завжди, не розуміють, тому й ламають психіку таким небайдужим дітям. Тож міліція кількох із них пов'язала і тепер шиє їм хуліганство. А як війде в смак у своєму безголовому прислужуванні теперішній вже напівмертвій владі, то й політику пришиє. Добре, що скасували закони 16 січня, бо вже точно пришила б. Хоч ніхто тепер достеменно й не знає, що з тих законів скасовано, а що залишилося. Там же відразу й купу нових понаприймали. Може, якраз усе найгірше й залишилося святого діла боротьби з фашизмом заради.
Останніми днями часто цитують Черчилля, який начебто так колись і сказав, що в майбутньому теж будуть фашисти, але вони назвуть себе антифашистами. От і збулося, принаймні на території нашої окремо взятої країни. «Durchhalten» одноголосно пишуть у листах німецькомовні друзі. Це можна перекласти так, що вони з усіх сил бажають нам витримати і протриматися. Їх жахають наші морози. За такої погоди, вважають вони, найкраще припинити насильство з обох сторін і розійтися по домівках, мирно готуючись до виборів відомого їм Кличка. І все буде добре. Я шлю їм у відповідь відео, на яких багато вогню. Горять шини на Грушевського, дрова біля наметів, автівки активістів і випадкових львів'ян, горять парткоми регіоналів, крамниці й офіси. Нам є біля чого погорітися? Не хвилюйтеся ви так, дорогі друзі. От і морози потроху відступають. Ще не вмерла Україна. Дякую. Зараз запрошую Івана Цепердюка. Текст, напевно, який був надрукований в Галицькому кореспонденті 22 січня, але 22 січня з'явилися перші жертви, Нігоян і Жизнєвський, але газета, колонка була написана буквально за день перед тим, бо газета вночі друкувалася, і ми ще того просто не знали, довідалися вже через кілька годин. Називається вона «Очікування снігопаду». Упродовж усієї цієї зими очікували снігопаду. Але тепло не покидало нашу землю. Минув грудень, половина січня, і навіть найбільші скептики врешті визнали – снігу, можливо, взагалі не буде. Щось подібне робилося й довкола нас. Майдан стоїть уже майже 2 місяці. І Бог його, здається, дотепер милував від випробувань снігом, морозом, кулями і гранатами. Але все коли-небудь стається. 16 січня в парламенті були проголосовані так звані диктаторські закони. Це був день річниці бою під Крутами. Заледве чи хтось згадував цю подію в стінах Верховної Ради. А вже за кілька днів, 19 січня, на Водохреща, юнаки, як тоді далекого 1918-го, усвідомивши, що провідники чи то не можуть, чи то не хочуть взяти відповідальність на себе, пішли на штурм. Їх, вже традиційно, зі сцени Майдану спершу назвали провокаторами. І лише за якийсь час прийшло усвідомлення. Вони ті, хто не побоявся зробити вибір, яким жорстоким і кривавим він би не виглядав. А чи можна було, бодай, якось інакше зворохобити цю німу владну стіну підлості та цинізму? І саме тої вночі, врешті, почав падати сніг. Один момент змінилося все. Міський ландшафт довкола, люди, які присідають долу, рятуючись від отруйних газів, країна, яка не знає, що з нею далі буде. Ми загалом усвідомлювали, що вони негідники. Однак сподівалися, що вони нічим особливо не відрізняються від своїх попередників. Укотре накрадуть, підсунуться вибори, і на їхнє місце прийдуть інші. Можливо, і не надто кращі, але поблажливіші. Але виявилося, що навіть серед негідників є своя градація. І певно, останній щабель у цій драбині Гедоти – виродки. Задля того, щоб їм служили, щоб їх боялися, вони готові перетворити всю країну на панський маєток, де ті, хто не погоджується, хай тікають на Січ за кордон, а ті, хто лишився, хай вірно піддано служить. Люди зараз не можуть працювати. Вони проводять години перед моніторами та екранами телевізорів. Усі усвідомлюють, на їхніх очах твориться історія, якою б страшною вона не була. І всі ми, хочемо чи ні, є її учасниками. Жоден політолог віщун не дасть переконливої відповіді, чим закінчиться ця драма? Зрозуміло лише одне. Ми на порозі війни. Перший акт її відбувся на вулиці Грушевського. Як бути далі? Що робити? Чи матимемо гідний провід? Чи час дасть нам відповідь на сакральне українське питання? Чи будемо? Чи канемо влету ще не на одне десятиліття? Не хочу повторювати замацаних слів, що все
котре залежить від нас. Відповідальність лежить на кожному і таке інше. Але насправді так і є. Найближчі дні, години дадуть нам розуміння, хто і на якому місці має бути в строю. Це страшно, бо тіло завжди страшно. Але ще страшніше жити з муками совісті. Вони безконечні, як прижиттєве пекло. Не хотілося давати нинішнім владним виродкам такої розкоші, впиватися нашими прижиттєвими муками. Як би не чекав снігу, кожен знає, весна невідворотна. Те, чого так зараз прагну, уже завтра стає нестерпним вантажем. Але поки що мусимо прийняти незбагненну, невідворотній суспільну буревію і знайти в собі силу пройти крізь нього, пам'ятаючи про радість теплих переможних днів. Дякую. І зараз запрошую Тараса Прохаська. Дякую. І ще таки хочу сказати, що насправді от особисто мені все вдалося. І виявилося, що все добре. І цей час його показав, власне, то. Тому що першим, з ким я зустрівся в Києві на Майдані, і хто мене відразу завів до намету і сказав, що брате, будеш тут спати, то був знаменитий іконознавець чи мистецтвознавець і такий добрий дух Трогобицької церкви Скоп. Лев Скоп, такий, він, який покинув свою церкву Святого Юра, здається, у Другобичі, і поїхав туди. Ну, там, потому я зустрівся там з багатьма, з кількома, принаймні, учнями, яких я рік викладав біологію, і вони всі визнали в мене, ну, впізнали, що я їхній вчитель, і все це нав'язалося. Зрештою, я там зустрівся зі всіма тими, з ким хотів зустрітися, в тому числі зі всіма людьми, які сидять при цьому столі, без жодних домовленостей. Я зустрівся там зі своїми дітьми, також без жодної домовленості, і це все дуже добре. Це якось вселяє надію на те, що ці відчуття були правильні і радісні. Я натомість прочитаю таку якусь абстрактну річ. Вона була написана у часи так званого перемир'я, коли передовсім йшлося про те, щоб усіх затриманих, катованих, пам'ятаєте, був такий період, коли найголовніше це було це піратські, як потім, чи як тоді говорили, це піратський гандель заложниками, заручниками, так, туди-сюди, ми відпустимо тих, якщо там. І таке, ось воно і вилізло, проявилося в повні. Те, про що каже базова приповідка східноєвропейської цивілізації, у якій нам судилося жити. Від тюрми і від суми не зарікайся. На цьому все і тримається. Або трохи поетичніше. Їде іноземець у своїй машині радянською країною. Це такий анекдот. Потрапляє в невидиму яму на дорозі і нарікає, що мав би бути принаймні червоний прапорець, який попереджає про яму. А йому кажуть, ти, коли перетинав кордон, бачив великий червоний прапор? От тобі й було попередження. Тюрма, так як ми її розуміємо, це виняткове явище світової культури. Його неможливо пояснити в інших частинах світу. Навіть те, що відбувається у страшних в'язницях Африки і Латинської Америки, неспроможне охопити усієї ширини і глибини поняття російської, а тепер уже східноєвропейської, тобто нашої тюрми. Російська тюрма, яка остаточно сформувалася в радянську епоху, це та базова річ, яка є визначальною для всього пострадянського простору. Її особливість полягає в тому, що тюрма – це центральний стержень держави, її сутність, форма і сенс. Саме тюрма, а не якась там в'язниця чи покарання у вигляді позбавлення волі.
Позбавлення волі на вказаний справедливим чи несправедливим законом термін – це вже похідна функція того, що називається тюрмою. Східноєвропейська, російська, радянська, тепер ще й українська тюрма має дві визначальні особливості. По-перше, вона звужується. Разом із свободою позбавляє всього, навіть більше, прирікає на те, що обов'язково додає непередбачених звичайним позбавленням волі страждань. В'язень тюрми не може просто тішитися обмеженнями вільного переміщення і спілкування. Він зобов'язаний потерпати від постійних фізіологічних, психологічних і моральних труднощів. По-друге, східноєвропейська тюрма максимально розширюється. Тобто тюремна модель, ще перед тим, як хтось потрапить до тюрми, уже є присутньою в житті кожного потенційного в'язня. Усі тюремні преси і ходи ми вже бачили і знаємо наперед. Тюрма починається в дитячому садочку, у школі, вона триває в університеті, на заводі, у сільраді, у транспорті, в армії, в гуртожитках, на вулицях і усіх інших конторах. Вона присутня в офіційній мові будь-якого службовця. Тюремна система розділяє все населення країни на дві категорії – в'язнів і наглядачів. При цьому ситуативна межа між ними настільки примарна, а спільні життєві ідеали настільки подібні, що насправді одні і інші легко можуть бути і іншими, і одними. Але найсуттєвішою ознакою великої тюрми є викликаний у просторі між наглядачами і потенційними в'язнями прошарок професійних в'язнів, професійних кримінальників, тих, для кого тюрма – єдиний шанс на ієрархічне підвищення, тих, які свою тюрму носять із собою і поширюють її всюди, де перебувають. У цьому прошарку, який можливий лише у Східній Європі, існує тільки один сенс, одне задоволення – тримати чорний порядок у тюрмі для того, щоб у тій же тюрмі бути в трохи ліпших умовах. Трохи ліпші умови – це узаконений наглядачами дозвіл на приниження решти в'язнів. Так і живемо у цій східноєвропейській тюрмі, ще й гордимося тим, що живемо непогано. Хтось уже навіть влаштувався на хліборізці, а хтось нарешті трохи перемістився від параші і з ним діляться чаєм, який заходить із волі. Від тих, які сиділи і ще сидіти будуть. І нічого. Невдовзі діти підуть у школу і стануть свою пайку. Коли хтось каже, що так неефективно, непродуктивно, нелогічно, то такого можна запитати. А ти можеш запропонувати щось краще? Дякую. Я мрію про таку країну, коли не тільки діти, а й дорослі не будуть знати прізвищ наших міністрів, депутатів і плутатися в прізвищах прем'єр-міністрів, президентів. Уявіть собі, що такі країни щасливі є в Європі. Це ми тільки мусимо весь час тримати руку на пульсі життя. І, оскільки я, взявши приклад з Ющенка, продовжував розмножуватися в 50 років, то в мене зараз є син 9-річний, він бавиться в комп'ютерні ігри, де там формує війська, воює і так далі. І недавно він мені повідомив, що тато, ти знаєш, ми разом з турками розбили росіян. І там вигулькують такі написи в комп'ютері, ну, гра ця російськомовна. І такий напис з'явився, коли він розбив це військо, що «Русські навсігда запам'ять этот день, когда їхня армія перестала существувати». Ну, приємна така звістка, хоча б принаймні ми в комп'ютерних іграх їх перемагаємо. Я прочитаю два маленьких веселих тексти. Один з них є тут, а другого тут нема. Але я бачу, тут у вас теж є цензура, бо перші два рядки чомусь зникли. От зник оцей рядок. Зі словами «Донбас ніхто не ставив на коліні», він виймає з золотої шкатулки іменний золотий револьвер, з якого ще ніколи не стріляв. Заладовує золоту кулю, перед тим її поцілувавши, сідає в позолочене крісло, випиває склянку Хеннесі і стріляє собі двічі в голову. Звук пострілу вибухає його голові, і він з криком прокидається. Панічно роззирається на боки. Що це? Біля його ліжка стоять два мордовороти в чорних костюмах. Морди доволі знайомі. Де він їх раніше бачив? О, та це ж його охорона. Один із них каже: «Прощальне письмо вже написано. Заберітесь і зробіть те, що від вас ожидають». І тут лише він помічає, що в одного з них у руках тарілочка, на тарілочці револьвер.
«Нєт, ні за що!» – кричить він, накрившись ковдрою з головою, і знову прокидається. Важко зітхає, протирає очі і бачить Гепу з удавкою. Гепа лагідно усміхається, підморгує. «Это совсем не больно. Еще никто не жаловался. А ви і так уже історія». І підступає ближче, Допа тримає за ноги. Він шарпається, розмахує руками, кричить і знову прокидається. Перед ним Ганця зі склянкою якоїсь мутної рідини. У неї добре співчутливе обличчя. Чорна хустина на голові. «Випийте, вам стане легше», – каже вона ніжним материнським голосом. Але її усмішка не викликає довір'я. Чиїсь руки стискають йому голову, а між зуби запихають лезо позолоченої шаблі. Він уже не кричить і харчить, як впольований не так давно кабан. І знову прокидається. Панічно крутить головою. «Де він?» Полегшено зітхає. «Він вдома». Двері відчиняються. Заходить Люся. В одній руці якісь пігулки, в другій склянка з водою. «Любимий, сделаем это вместе». Він вкривається холодним потом. «Нєт, ні за що, тільки не з тобою, тільки не з тобою!» І знову прокидається. В суцільній темряві. Пробує підвестися. І вдаряється головою щось тверде. Обмацує руками. Він у якомусь ящику. Запах сирості. Хоче кричати, але раптом усвідомлює, що таким чином може забракнути кисню. Дзвонить мобілка, добуває її з кишені і прикладає до вуха. Чути шурхіт, шелест, а потім голос. «Батя, ми стараємося!» «А!» – кричить він, і знову прокидається. І так без кінця, і так без кінця, і так без кінця. А це називається «Привіт, Вітя». «Алло, Вітя, ти? Не може бути, як же...» А, я можу пояснити, бо перед тим було вже «Привіт, Вітя» інших два випуски, де... Я так підозрюю, що ми були з ним знайомі, тому що з Донецька різна банда приїжджала до Львова, і я допомагав джинси діставати в поляків, бо поляки не вміли розмовляти, вони ж кричали там «Штани, штани, сорочки, сорочки!» Поляки нічого не розуміли. Ну, і вони звертались до мене, я їм допомагав там, і з Донецька дуже багато. Може він там приїжджає, я не знаю. Ну, у всякому випадку, я собі так уявив, що ми з ним знайомі. І от він мені дзвонить. «Алло, Вітя, ти? Не може бути, як живий? Ну що там, як життя, розказуй, хорошо? Ну я радий. Ти звідки дзвониш? З сада? З якого сада? А, з ата? Ну я думаю, що за сад. Ти ж вроді ніколи садовником не був. Більше пеньками інтересувався? Ага, то ти, значить, у пеклі. В натуральному? Що ти не кажеш? І що, як там у вас тепло? Ну я думаю, там же ж отопітельний сезон круглорічно. І головне, і на шару. І пофіг їм газові проблеми, да? Ілюстрації там роблять. Отже ж тобі повезло, а нас роблять. Ой, роблять. Ілюструють младенців і навіть тих, що в утробі. Ну ти там, звісно, теж не послідній чоловік, да? Рішаєш питання. Шебе, цілий цех тобі довірили. Як називається? Це головних уборів? Ну це ж твоя стихія, тут ти спец. А кормлять як там, Вітя? Похуже, як в Межигір'ї, да? А детальніше? Смолу дають? Ну так, да, це на перве. А на вторе? Тоже смолу. І що, без гарніру? О, сволочі. І замість компота смола? Ну це, блін, вообще. Але ти вже звик, да? Та що там казати, людина до всього звикає. Хоч до баландия, хоч до смоли. На що я намікаю? Ні, Вітя, я тут ні на що не намікаю. Перестань матом крити. А як там у тебе лічний життя? Компашка хороша зібралася? Є з ким в очко перекинутись? Вітя, не возбухай, я ж по картішки. Типа ти ніколи в очко. Та що ти знову томатом? Добре, більше цього слова згадувати не буду. Я поняв, травма тяжолої юності. А я ото чув, що ти знову маєш по телевізору виступати. Це що, мулька? Не мулька? Підиви. Ти її там що, камеру встановлюють? От, Вітя, ти знову матом криєш. А ми ж інтелігентні люди, я ж про телекамеру. Не встановлять? Та ти що, Путін виявляється, домовився з ким надо і тебе на день відпустять? О, клас. Нарешті ти скажеш щось бодряще. І вже це ж так хорошо знову на світ білий поглянути, да? Люсю побачиш, синочків. Що, не побачиш? А, ну да, Люся ж на тебе обіжена. А синочки чого? Бояться, що ти їх з собою потягнеш? Ну да, я їх розумію, їм ще рано. Ну ти ж із ними в контакті, я думаю, синиш, ага. То ти, значить, їм зомбі з пекла підганяєш, вони їх у розці тушок передягають і до нас посилають.
І воно тобі, Вітя, надо. Толку з тих мудаків, вони ж тупі, як валенки. Що рота розкриє, то так перегаром відхне. Що значить мусиш? Тебе заставляють? Невже відмовитися не можеш? А що тобі тірять? А, знімеш з начальника цека і заставиш шапки шити? Ну да, це, звісно, муки. Зі шкур грішники? Ууу, то це взагалі страшні мучення. Ну ти, Вітя, скажи, положи руку на те саме. За що будеш агітірувати? Тому що тут різні мнення битують. Ну я б хотів, щоб із перших вуст. Про що тебе Путін попросив? Секрет? Та перестань, ти ж мене знаєш. Я ж коли що могила. Зуб даю. Давай колись. Та що ти, як дівчинка, ламаєшся? Ти ж текст вивчив? Ну той, що Путін написав. Як не Путін? А хто, Сталін? Нічого собі. Він теж там по цехам. І що він хоче? Межигір'я? Не поняв. Наше йому межигір'я, якщо воно тут, а він там. А, так йому сподобалося, що немає спокою. Тільки і мріє. Та воно й дивно така краса. Просто Тадж-Махал. От ти знову главною матом. На що я навікаю? Та нафіга мені знати, кого ти там махав? Ну не страусі вже ж. Ну добре, добре, заспокоюся. Я пошутив. Кажу ж, краса неописуєма. І пшонка твого теж. Просто циганський барокко. То ти кажеш, Йося, там у вас велика шишка. Ну правильно, з такими талантами. І що він хоче? Ага. Ти заявиш, що коли Межигір'я відправлять ад, Росія покине Крим? Ніфіга не поняв. А Путін що за це буде мати? Та ти що? Сталін обіцяє йому посаду начальника цеху живідьорів? У смислі шкуродерів? Це треба так понімати шкури з грішників. А ну тоді да, місце хороше. Коли має з тебе шкуру дерти, то краще це тіло самому очолити, а тут безплатно нікуди. Да, Вітя, корупція оказується і у вас. Ну ти маєш великий досвід успішної боротьби з нею. То і факел тобі в руки. А чого ти мені дзвонив? Що за просьба? Щоб я послав Люсі букетик по сніжникам? Так уже ж 8 марта минуло. Нічого? Ти і раніше опіздував? Ага, вона, значить, в курсі. І все? Кажу, букетик і все? Що то погано чути? Що там булькоче? Миєшся чи що? А, вечірня ванна? В смолі? А хто тобі на спинку тре? Голос кажеться жіночий. Клара Цеткін? Це вона тобі нагадала про 8 марта? Ну тоді, Вітя, з легким паром, бачите, хорошо устроївся. Просьбу твою виконую. Чао. Ну то товариство десь отак. Почули, що як є в цій книжці і що думають наші письменники. Загалом, якщо у когось є запитання, то прошу. А якщо все було вичерпно, то дякую авторам, що завітали. Юрій Андрухович. Прошу, є запитання. Може не запитання, а таке. Я хочу подякувати всім нашим письменникам про цю книжку і тобі, Василю, окремо. Тому що дійсно всі це. А всіх хочу я закликати в суботу на такий мітинг реквієм по 40 днів по Небесній Сотні. В 10:30 збір біля на Майдані біля обласної ради.